Знову рекорд. 64 мільйони тонн зерна збере цього року Україна. На 1 мільйон більше, як раніше прогнозували в Мінагропроді. Урожайність у середньому 44 центнери на гектар. Це найкращий показник за історію держави. Рекорд став можливий завдяки успіхам аграріїв Вінниччини, Одещини, Полтавщини, Харківщини та інших переважно центральноукраїнських регіонів. У зниженні курсу гривні Нацбанк звинувачує фермерів та сіру економіку. Підвищений попит на готівковому валютному ринку сформували в основному дрібні і середні підприємства, що працюють в агросекторі, які, як правило, восени-взимку скуповують валюту за рахунок виручки від продажу врожаю за готівку. А навесні і влітку, коли йде посівна кампанія, продають готівковий долар, таким чином знижуючи його вартість. Сільгосппродукція на українських ринках за рік подорожчала на 10%, якщо порівнювати із жовтнем 2015 року. Середні ціни минулого місяця на продукцію рослинництва зросли на 24,4%, а тваринництва – на 8,5%. Держава сподівається продати підприємства «Укрспирту» приватним горілчаним компаніям. Перший крок до приватизації зроблено. Прийнято відповідний закон. Сподіватися на значний прибуток від продажу не варто через зношеність заводів і низьку якість спирту. Щороку ця галузь приносила державі збитків від 18 до 25 мільярдів гривень. При цьому країну залило контрафактною горілкою. Українські чорноземи переоцінять за родючістю. Днями Кабмін ухвалив нову методику грошової оцінки сільгоспугідь. Більш родючі землі зростуть у ціні, а ґрунти у несприятливих зонах коштуватимуть дешевше. Експерти вважають, це поставить фермерів в однакові умови та дасть можливість справедливої оцінки землі. Головним складовим формулі грошової оцінки стане так званий бал бонітету ґрунтів. Бал бонітету ґрунтів – це така стобальна шкала, і відповідно до неї розраховується якість самого ґрунту, його здатність давати урожай. Чим вищий цей бал, тим він краще. Якщо в середньому брати по Україні, наразі в нас 30 тисяч – нормативна грошова оцінка. За новою методикою, в середньому вона буде складати 27 тисяч. Вартість гектару визначатиметься локально. В деяких районах вона становитиме 10 тисяч гривень. В іншій місцевості з родючою землею сягатиме 36 тисяч гривень за гектар. Аграрні експерти кажуть, найвища грошова оцінка землі сьогодні у Золочівському районі на Львівщині. Тут гектар оцінюють у 47 тисяч гривень. Найдешевший чорнозем на Івано-Франківщині – 7 тисяч гривень за гектар. Переоцінюють землю не для продажу. Фермери, що збиратимуть більші врожаї з хорошої землі, платитимуть більше податків. А сільгоспвиробники, які мають рясні жнива завдяки агротехнологіям, платитимуть справедливу ціну. З мене для порівняння Херсонщина, де більшість сільгоспвиробників працюють на зрошувальній системі. І якщо ми брали б нормативну цю оцінку по ренті на дохід, то завжди в чомусь Херсонській області земля є дорожчою. Хоча якщо подивитися на вміст в ній тих всіх позажених речовин, які має містити земля, їх нам не така велика кількість, але змушені були платити більше за землю. Аналітики прогнозують, після переоцінки сільгоспугідь вартість оренди державних земель зросте. Натомість фермери навряд чи стануть більше сплачувати пайовикам. Однак ніщо не завадить селянину за користування родючим чорноземом вимагати більше платню від орендаря. В Італії визначили найкращий трактор року. Перемогла машина фірми New Holland із серії Т5. Перемогу вдалося здобути завдяки екологічності нових двигунів і більшого комфорту для механізатора. Машина середнього класу, багатофункціональна, розроблялася для молочних ферм та змішаних господарств. Церемонія нагородження відбулася на виставці в Болоньї.